Після надходження до служби порятунку повідомлення про загорання лазні сауни, диспетчер підрозділу подає сигнал тривога. Черговий караул одягає спеціальний одяг та спорядження, отримує дорожній лист, сідає в пожежний автомобіль та виїжджає на місце пожежі. Під час прямування старший начальник пожежно-рятувального підрозділу підтримує безперервний зв'язок з пунктом зв'язку частини та здійснює збір інформації про об'єкт шляхом вивчення та аналізу оперативної документації. Прогнозує можливу обстановку. По прибуттю на місце пожежі керівник гасіння пожежі встановлює розмір будівлі, наявність дверей та вікон, а також матеріали, з яких побудована споруда. Також з'ясовується наявність всередині лазні сауни людей. Пожежна автоцистерна встановлюється на безпечній відстані найближче до місця пожежі та за можливості з навітряного боку. Керівник гасіння пожежі проводить розвідку та визначає вирішальний напрямок оперативних дій, визначає осередок пожежі та шляхи її розповсюдження, відключає електропостачання в електрощитовій. По зовнішнім ознакам керівник гасіння пожежі приймає рішення про оголошення виклику номер 2, створення двох ланок ГДЗС та поста безпеки. Ланка номер 1 проводить оперативну перевірку апаратів на стисненому повітрі, включається в апарати та повідомляє тиск постовому на посту безпеки. Далі ланка проводить розвідку і встановлює місце знаходження потерпілих та виносить їх на свіже повітря. За наявності на місці працівників екстреної медичної допомоги, потерпілий передається лікарям. Ланка номер 2 одночасно з евакуацією потерпілих прокладає магістральну лінію і одну робочу лінію на гасіння осередку пожежі. Проводить оперативну перевірку апаратів на стисненому повітрі, включається в апарати та повідомляє тиск постовому на посту безпеки. Проводить гасіння осередку пожежі. Після евакуації потерпілого ланка номер 1 розкладає висувну драбину та прокладає робочу лінію з подачею водяного ствола на захист горищного приміщення. На місце прибуває пожежно-рятувальне відділення по підвищеному номеру виклику. Вони проводять розвідку вододжерел, встановлюють мотопомпу на вододжерело чи за наявності басейн та прокладають магістральну лінію до основної пожежної автоцистерни для забезпечення безперебійної подачі води. Після ліквідації пожежі за рішенням керівника гасіння пожежі проводиться згортання сили засобів, під час якого перевіряється наявність особового складу, здійснюється збір, перевірка, розміщення та закріплення пожежно-технічного обладнання на пожежно-рятувальних автомобілях згідно з табелем належності. Пожежні автоцистерни заправляються водою з найближчих джерел водопостачання. Черговий караул убуває до місця дислокації.